Зі звернемося до Верховної Ради, до кулуарів, і там почуємо Олега Ляшка. У першому читанні парламент прийняв зміни до Конституції, які скасовують депутатську недоторканність. Наша фракція голосувала, ми й далі будемо голосувати, бо ми вважаємо, що депутатська недоторканність – це рудимент феодального минулого, і його треба скасовувати. Всі люди повинні бути рівні перед законом, незалежно від того, ти депутат, не депутат, міністр чи президент. Саме тому я є автором закону про процедуру імпічменту президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради України, закон за нашого авторства. Ми голосували за скасування депутатської недоторканності в першому читанні, зміни до Конституції, тому що для мене, очевидно, всі повинні рівні бути перед законом. Ніхто не повинен ховатися, як сьогодні йдуть до парламенту, за те, щоб сховати за депутатською недоторканністю, за те, щоб вирішувати свої бізнес-питання. Хватить, ребята, шарашка закінчилась. Парламент – це не місце для бізнесу. Люди сюди мають приходити, професійні політики, які прийматимуть такі закони, від яких в українців буде робота, нормальна зарплата, нормальне життя, щоб мир в Україні був, спокій, щоб не було анархії, щоб не було бардаку. От для чого треба приходити. А не приходять, займаються бізнесом, ховаються за депутатською недоторканністю, потім цирк клеять, що вони там знімають чи не знімають. Якщо хочете зняти, давайте проголосуємо зміни в другому читанні до Конституції, скасуємо цю недоторканність і назавжди забудемо цю проблему. Це, до речі, одна із вимог, за яку ми зараз, третя річниця роковина подій на Майдані, от одна із вимог – це було скасування недоторканності. На жаль, у влади не доходять до цього руки. Ви думаєте, навіщо Надія Савченко вирішила таке ініціювати, якщо це неможливо згідно з процедурою? Слухайте, ну а навіщо Артеменко презентує кремлівські плани по розколу України? Ну а навіщо бреше Тимошенко, що вона проти продажу землі, коли, будучи прем'єром, підписала меморандум з Міжнародним валютним фондом про те, що земля має бути ринок землі і продавати землю? А навіщо Порошенко бреше, що він бореться з корупцією і не бреше? Тому що вони всі брешуть, тому що вони всі одного поля ягоди. Тимошенко, Порошенко, Лазаренко, це все олігархи. Архічне наше минуле. Тому проблема в тому, що вони брешуть, а люди на це ведуться. Тому моя порада громадянам менше вестися на всю цю брехню. Тимошенків, Порошенків, Савченків і так далі. Всі ці московські зозулі і троянські коні добили до ручки країну. Тому країні треба радикальні зміни, країні треба спокій. І людям нормальна зарплата і нормальна робота. А вони ля-ля-ля тополя побрехали. Порозказували, а потім приймають рішення, від яких страждають мільйони українців. Тобто це політичні пігмеї, які не усвідомлюють свою відповідальність перед людьми, які не здатні прораховувати наслідки своїх рішень, які не бачать далі свого носа і не можуть дивитися на перспективу. Попитайте у них, в цих політичних пігмеїв. В кого завгодно, в Порошенка, в Тимошенко, у Артеменка із його планами там. Що буде з Україною через 50 років, через 100 років? Вони не дадуть відповіді на ці питання. Вони не знають, що з Україною буде завтра. А ми знаємо. І саме тому, що ми знаємо тренд, і ми бачимо, відстежуємо і прогнози Організації Об'єднаних Націй, які нам до 2050 року пророкують 30 мільйонів українців. Ми бачимо прогнози різних міжнародних організацій, які показують, що Україна внаслідок тієї економічної політики, яка зараз проводиться в державі, буде назавжди приречена сировинною колонією бути. І ми хочемо змінити ці тренди. Ми хочемо, щоб в 2050 році українців було не 30 мільйонів, а хоча б 60 мільйонів. А для того, щоб українські жінки народжували дітей, у них повинно бути житло, у їхніх чоловіків повинна бути нормальна робота, щоб вони приходили додому і було чим сім'ю годувати. Має бути відповідна політика в медицині, в освітній галузі, щоб коли дитину народжують, щоб знали, що можуть полікувати, щоб пенсіонери, які все життя пропрацювали, знають, що можуть купити ліки на свою пенсію, полікуватися. От державна політика, от яка має бути стратегія. А в нас живуть одним днем і не заглядають, що буде завтра. Вони не бачать, ми бачимо, і ми пропонуємо абсолютно чіткі і конкретні рішення і план, стратегію розвитку країни, щоб не сьогодні Європейський Союз, Сполучені Штати, подивіться, про що вони говорять, які виклики стоять перед усім світом. Глобальні виклики, технологічні катастрофи, тероризм, інформаційні технології, інтелект штучний, який вже конкурує, реально конкурує з людським інтелектом. А ми з вами про що говоримо? Хто в яких трусах прийшов? Хто чихнув? Хто що з'їв? Хто що мявкнув? Розумієте, про що ми говоримо? Плебеї, пігмеї, і саме тому страждають мільйони українців. Але я питаю, чому від цих дурних політиків, сліпих, дурних, жадних політиків, чому повинна страждати 45-мільйонна нація? Відповідь одна, коли люди скаржаться на владу,
Друзі, на себе в дзеркало подивіться. Ця влада не з космоса прилетіла. Це ви повелися на брехню і обрали цю владу. Це ви голосували за Порошенка, це ви голосували за Тимошенко, це ви голосували за Кучму, це ви голосували за Януковичів. А сьогодні ви розказуєте, які вони погані. Це ми погані, що ведемося на цю брехню і голосуємо за цих брехунів. Бо коли мені про боротьбу з корупцією розказує Тимошенко, не смішіть мене. Єдина посада...